Галицька, 20. На даху будинку новенька металочерепиця замість шиферу. Нині мешканці лише згадують про те, як 25 років потерпали від постійного протікання даху. Трохи йшли, латали самі люди, кому там на п'ятому поверсі хто живе, а де в той рік сусід поїхав, поліз на дах і там він щось робив, бо сильно було один раз, як дощ, сильно були дощі, то так було затихло, що на щочик, що то. А тепер вже як перекрили, то вже я думаю, що буде добре. Новенький дах отримують і перші два багатоквартирні будинки Тисмениці. Всього перекриють 1500 квадратних метрів покрівлі. Голова міста каже, усе завдяки благодійному фонду Василя Матійчика. За його ж рахунок у місті почали прокладати водогін. Після повеней 2008 та 2010 років криниці замулило нечистотами. Брудну рудуватого кольору воду пити люди не можуть. Ми не п'ємо нашу воду. Ми ввозимо джерельну більшість. Що наша тільки прати, от помитися. А так варити, щось готувати, то все беремо джерельну воду. 3 кілометри водогону отримують вулиці Вільшинецька, Богдана Лепкого, Крушельницької та невідомого солдата. Всього чисту воду питимуть 3000 мешканців. Нині на цих територіях активно працюють представники Івано-Франківського водоекотехпрому. Ця вода буде йти з Івано-Франківська. Ми підключаємося на вулиці Липові, де є загальний водогін 300 міліметрів. І на цьому водогоні вже поставлені кільця для того, щоб ми могли підключитися, і буде лічильник, який буде рахувати, скільки ми води потребуємо на тих чи інших вулицях. Я думаю, що десь ще місяць-півтора і роботи буде закінчення. Підтримка благодійного фонду Василя Матійчика, каже голова Тисмениці, чимала, майже 2 мільйони гривень. У бюджеті міста таких коштів немає. Наразі влада сподівається, що до 950-ліття Тисмениці депутат обласної ради допоможе перекрити не один дах, а чисту воду отримують і решта тисменичан. Вероніка Шиманська, Любомир Бодюк, з Тисмениці, новини телеканал «Третя студія».